Жодна школа на Буковині у новому навчальному році не навчається дистанційно. Про те, як до нового навчального року підготувався Банилівський опорний ліцей імені Івана Дієконюка, розповіла директорка закладу Надія Бучацька. Підготовці навчального закладу до нового навчального року було визначено два пріоритетних напрями. Перший напрям – це, зрозуміло, матеріально-технічне забезпечення. Це проведення капітального і поточного ремонтів. Капітальний ремонт проведений у чотирьох навчальних аудиторіях. Перш за все, це дві навчальних аудиторії для перших класів. Не секрет, що у нашому навчальному закладі 6 класів навчаються за особливими навчальною програмою, це є «Інтелект України». Це не тільки початкові класи, а й середні класи, 5-6 класи. Відповідно, для цього потрібно матеріальне і технічне забезпечення. Було зроблено капітальний ремонт і обладнано клас безпеки за новими вимогами, за відповідними локаціями. Щодо належної безпеки, приміщення бібліотеки також було капітально відремонтовано та поновлено. Загалом усі аудиторії зазнали поточного ремонту, передивилися педагогічні працівники методичне обладнання і за потреби поновили. Чому? Тому що є виклики, нові виклики часу. В нашому закладі сьогодні навчаються 642 учні. Це учні, які охоплені очною формою навчання. Ми навчаємося у дві зміни. Річ у тому, що потужні школи на 450 місць, а дітей, як ви розумієте, більше. І крім того, безпекові вимоги. Тобто ті угоди, які підписані із власниками сховищ, а в нашому навчальному закладі немає підвального приміщення, ми не маємо свого сховища. Згідно вище зазначених умов, ми можемо розмістити під час тривоги тільки половину дітей із контингенту, половину людей, які знаходяться у школі, біля 400 людей. І тому ми змушені працювати у дві зміни. Нас не вистачає навчальних аудиторій. На сьогоднішній день працювало 57 осіб, але ми поповнили, у нас поповнюється молода команда. П'ятеро педагогів у нас влилося в команду, і сьогодні у нас є 62 педагогічних працівники.